Вітаю! На огляді точкова зварка Avis UKF-10. Комплект включає два електроди, педаль, два кабеля зарядки, інструкцію та розхідні матеріали. Один із електродів оснащений тригером, довжина обох електродів дорівнює приблизно 50 см, перетин десь 16 мм квадратних. Виготовлені електроди якісно, опір між стрижнем електроду та байонетом складає приблизно 0,75 мОм. Живлення відбувається через роз'єм Type-C, тому можна підключати павербанк. Виробник кладе у комплект два кабелі, один Type-A Type-C, другий кабель Type-C Type-C. Для різних протоколів підключення. Вага апарату складає 549 грам, весь комплект важить 940 грам. Для зарядки краще використовувати блоки живлення сучасні з протоколом Power Delivery з підтримкою напруги 20 вольт 2 ампери. Тоді можна розраховувати на 40 Вт потужності. Як бачимо, заряджається вона менше, ніж за 2 хвилини. Перший це механічний автоматичний режим переднагріву. Далі пауза між імпульсами. Максимально 20 мілісекунд. Потужність від 0 до 99 до 100. Один-два імпульси. Якщо ми виставляємо автоматичний режим, то ми можемо обрати час спрацювання. В системних налаштуваннях можна обрати мову, українська відсутня. Наступний пункт – це інтервал між імпульсами. Третій пункт – це гучність бузеру. Далі яскравість дисплею. Наступний пункт – це час відключення, якщо не користуватись апаратом. Повернення до системних налаштувань. І останнє – це повернення до попереднього меню. Розбирання апарату і демонстрація внутрішніх компонентів. Цей пункт можна пропустити, бо в кінці буде фоторяд демонстрації внутрішніх компонентів апарату. Так, є термодатчик. Електрична частина виконана досить якісно. Конструкція складається з трьох плат, розташованих сендвічем. На верхній дисплей і елементи керування. На середній платі розташований термодатчик та силові транзистори, а на нижній платі термінали під байонети та масивні струмопровідні шини, посилені припоєм, які підводять струм до силової частини. Мізки апарату, контролер та чіп пам'яті від Paya Microelectronics. В іншому кінці плати розміщений перетворювач від Southern Chip Semiconductor, забезпечує стабілізацію живлення. Зі зворотньої сторони плати знаходяться контролери протоколів зарядки, їх там 2 штуки. Це силова частина, складається із 10 транзисторів. У транзисторів низький опір від 0,7 до 1 мОм. Коштують такі транзистори від 0,4 до $1 за штуку на AliExpress. Іоністори тут використовуються такі самі, як на моделі UF20B з внутрішнім опором 0,5 мОм. Перевіримо довжину імпульсу при різних режимах потужності. Зараз вибираємо 10 джир. І так, переднагрів у нас довжина імпульсу 1 мілісекунда. Тепер дивимося основний імпульс. При кожній клітинці 2 мілісекунди у нас 3 клітинки. Це означає, що у нас довжина імпульсу при 10 джир
дорівнює 6 мілісекунд. Тепер виставляємо 20 джир, 2 імпульси. Подивимось тепер, яке значення. Ми бачимо 6 клітинок. Це означає, що у нас довжина імпульсу 12 мілісекунд. Тепер виставляємо 30 джир. Подивимось. Як бачимо, є закономірність. Тобто у нас 9 клітинок, 18 мілісекунд. Тепер подивимось, яка пауза між клітинками. 8 клітинок між стартом першого імпульсу і стартом другого імпульсу. Тобто між основними імпульсами у нас довжина 160 мілісекунд. На осцилографі кожна клітинка по вертикалі – це 200 мВ. Тож бачимо падіння на шунті 400 мВ. Це в 5,3 рази перевищує номінал, а отже через шунт протікає струм близько 1600 А. Чистий нікель 0,2. Чистий нікель 0,1. Так, нікельована сталь 0,12. Мідь 0,1. Мідь 0,15. Нікельоване залізо 0,12. Так, давайте ще одну одразу. Як бачимо, відривається з отворами. Так, нікельоване залізо навіть немає сенсу далі перевіряти. Тепер нікель. У нікеля опір менший 0,1. Чистий нікель. Ті ж самі налаштування. Одразу видно, що це нікель, бо іскор майже немає. Плоскогубці. Повністю з отворами. Тому нікель 0,1 легко бере. Змінимо акумулятор. Перевіряємо тепер чистий нікель. На такій маленькій витримці навряд чи він добре привариться. Але отвір є. — 25 і 2 імпульси. Так. Ну, скоріш за все, можна і один імпульс обирати. Але
повністю з отворами. Тобто чистий нікель 0,2 спокійно бере. Тепер давайте перевіримо мідь. Товщина 0,1. Ті ж налаштування. Перевіряємо. Мідь перегрівається. Треба її обов'язково через бутерброд варити, бо в неї дуже маленький опір. І струм дуже великий проходить. Але основна частина струму проходить через саму мідь. І виходить, немає в місці зварювання, немає такої плотності струму, щільності. Так. Давайте спробуємо мідь через бутерброд з чистим нікелем 0,1. Так, треба плоскогубці взяти. Так, отвір є. І другий отвір є. Мідь до 60. Через чистий нікель. Отворів немає. Спробуємо мідь 0,1. Чистий нікель 0,2. Налаштування ось такі. Перевіряю рукою. Рукою я не зірву її. Одразу беремо. Угу. В основному трималось на двох контактах зверху. Провар був тільки у двох перших контактах. Треба давати трошки часу зварювальнику, щоб він підзарядився. Угу. Трішки вже контакти треба чистити. Нуль один мідь, чистий нікель 0,2 на 60-й витримці. Добре проварює. Але ємність в 1000 фарад потребує робити паузи. Після двох послідовних імпульсів.